До школи готові. Діти з багатодітних чернівецьких родин отримали новенькі рюкзаки та цілий набір необхідного канцелярського приладдя. Щороку, напередодні 1 вересня, такі подарунки першокласникам роздає депутат Чернівецької міськради Віталій Міхайлішин. Хто йде в перший клас? Я. Одразу троє дітей чернівчанки Христини цьогоріч стануть першокласниками. Жінка каже, зібрати кожного з них до школи важко, бо ціни кусаються. Двоє діток покійної сестри у мене під опікою моєю і двоє моїх. Важко, звичайно, але змушені справлятися. Якось ж їх до школи треба зібрати. Добре, що Віталій Михайлішин допоміг рюкзаками. Вже легше. Тепер залишилося щось купити, одягнути і взути. Допомагати багатодітним родинам напередодні першого дзвоника для депутата Чернівецької міськради – це уже традиція. Цього разу Віталій Михайлішин потішив понад 30 першачків. На сьогоднішній день дуже важко і дорого збирати дітей в перший клас. Я думаю, що кожна мама, кожний батько мене розуміє і знає. Хочеться, щоб така традиція гарна і на майбутнє продовжувалася. І щоб багато хто підтримував такі традиції і теж робив у себе, там десь, я не знаю, в селі, в іншій школі, в іншому районі чи де завгодно. Від Віталія Михайлішина першокласники отримали якісні ортопедичні легкі рюкзаки, у кожному необхідне для навчання приладдя. Кольорові папері. Новенький портфель та усе, що всередині, розглядають донька та син Кристіни Дмитрюк. Того року дав рюкзачок старшій донечці, цього року вже молодшому синочку. Дякуємо за допомогу і за підтримку. У даний час це дуже важливо для нас. Дуже дорого. Ми дивилися рюкзачки от такого плану, як Віталій Михайлович нам дає, в районі 900 гривень до 1000. У нас на обліку 35 першокласничків, які йдуть до першого класу. Це хлопчики і дівчатка з цих родин. Це надзвичайно, цей час важко відправити дітей. Навіть в кого троє дітей відправити, це дуже великі кошти, дуже. Але якщо така є милість від Бога, і від Віталія Михайловича, і від людей, які можуть допомогти, то це надзвичайно велика допомога. Тож тепер батькам уже легше, каже Галина Савіна. Залишилося купити шкільну форму та взуття. І можна спокійно розпочинати новий навчальний рік. Я дуже сильно хочу в перший клас. Мар'яна Боднарюк, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.